Але ми про Іловайськ не закінчили. І про Сувору могилу. Ви всіх знайшли своїх загиблих? Ні, 7 чоловік шукаю ще. Шукаєте. І де вони загинули, не знаєте? Чи... Ще не факт, що вона загинула. До, тобто тих пір, може... поки, до тих пір, поки я не знайшов тіло останнього свого бійця, вони всі для мене живі. Ага. Ясно. А є такі, що не ідентифіковані? Ну, неідентифікованих, ви ж знаєте, ми хоронимо дуже багато. Дніпропетровськ поховав більше 200 чоловік неідентифікованих, невідомих героїв України. Там поки що моїх немає. По ДНК те, що ми перевіряємо, там все ж таки є база певна, поки що ні. Є надія на те, що вони все ж таки живі і знаходяться в полоні. Ага. Але в зв'язку з тим, що бійців батальйону Дніпро в полон не беруть живими. Звідки у вас така інформація? У мене? Так. В сенсі звідки? Ні, ну просто ви кажете, не ну, беруть. Так і ну, є такі. Ми не беремо їх, вони не беруть нас. Ви не берете їх вже? Ну, навіщо вони нам? Суворий полк Дніпро один. Ну, така, який є вибір у нас. Вони вважають, що ми там, ну, це доволі давні стосунки з ворогуючою стороною. Хто здається? Ні, ну, хто здається, звичайно. Є закони війни. По законам війни питань немає. Але прекрасно ми всі знаємо про те, що є такий наказ по ДНРу, там, ЛНР, більше ДНРу, все ж таки, те, що вони батальйон Дніпро в полон не беруть. Ага.